протистояння Легіону і СВОТ у нас незабаром розпочнеться. Нагадаю, про всяк випадок, що СВОТ в помаранчевій формі, ну а Легіон в темно-синій. Отже, до складів команд одразу ж Євген Русалим, Антон Коденський, Михайло Волошин. Валерій Шевчук, Павло Шевчук, Дмитро Деркач. Сьогодні у складі Легіону. Ну, за СВОТ мають зіграти Денис Карпушевський, Віталій Ременний, В'ячеслав Коваленко, Олександр Медведюк, Андрій Цвітков, Богдан Банар, Роман Іванов, Владислав Фаюк, Вадим Андрієв, Андрій Дацюк і Іван Нечепа. От тут доволі активно розпочинають одразу ж СВОТ. Бачимо хорошу динаміку руху із м'ячами без показують, але атака поки що захлинулася. Волошин через назад вирішив зіграти на Коденського. Ну, Антон далі продовжує на фланг на Русалима. Той вже помиляється під час передачі і одразу ж спробував Коваленко піти у прорив. Правда? Досі, це не дуже. Андрієв шукає якусь передачу. Ну, варіантів небагато. І класний пас видав, правда, на опонента. Є навіть удар, але зрештою Карпушевський впорався з цим м'ячем, трішки підкоригував траєкторію польоту м'яча. Трошки сумбуру одразу ж від початку. Коваленко пробує прорватися самостійно, ну але це так трошки занадто вже прямолінійно, як на мене, і, звісно, річ виникли певні проблеми. СВОТ. Тримує Євген м'яч, вирішив через назад зіграти через голкіпера, Коденський. Одразу ж вперед, ну там було порушення очевидне і одразу ж арбітри дають свисток. Ну, Коденський там якраз біля м'яча. Є удар, Карпушевський на місці. Шевчук відпасовує назад і отака могла бути небезпечна дуже обрізка. Ну, Коденський з м'ячем. Волошин витримує, закинув кудись подалі, просто вперед, але я би сказав, що не дуже прицільно. Хороший ривок від Коваленко, зачепився за м'яч, притримує, ну але от пас уже дуже непереконливий вийшов, трошки сильніше, якби проштовхнув, то можливо це і склалося. Хай там як, це вже історія, гра триває, і от в атаку пробують прийти Легіон. Дуже швидко на зустрічних курсах, зараз буквально грають команди, дуже швидко змінюється обстановка. Коденський притримує, знайшов, наче пас ризиковано, як на мене, і там не дали Волошину Розвернутися всерйоз. Через центр. Є удар, Карпушевський на місці. Розігрують помаранчеві на своїй половині поля м'яч і притримують. Ну, от у нас вже пару
буквально пару ігрових епізодів, і позаду будуть перші стартові 5 хвилин. Поки що важко щось сказати про цю гру. Багато якихось таких сумбурних епізодів, як на мене, багато боротьби. От є якась певна воля до перемоги з боку Легіону, але от питання, чи вистачить у них сил на те, щоб перебігати такого суперника, як Свот, ну і не тільки перебігати, а ще й бути грати переконливіше в напрямку. Пробує Олег там зачепитися, пробратися. Притримує м'яч, багато боротьби, це ще 15-й номер Легіону з м'ячем, от зараз круглий до Коденця. Дійшов, Антон притримує, ну але передачу віддав не дуже вдало, як на мене. Просто на винос. Шилан вирішив зіграти. Ризиковано все це виглядало, направду кажучи. Ух, яка обрізка. Я одразу пробую цим Свот скористатися, але наповну розгорнутися не вдалося. Карпушевський кудись туди вперед. Ну і навіть проходить ця передача, хоча доводиться попрацювати. До цього ні, не зовсім зграбний пас. І Нечепа не при справі залишився в цьому епізоді. От знову 72-й номер Свот з м'ячем продовжує далі. Цвітков. Начебто і знайшов пас, але все було передбачено для опонентів, як бачимо. Знову Цвітков із м'ячем. І що? Ні, м'яч не залітає в ворота. Не можу повірити. Насправді все складалось дуже добре для Свота. І на секунду навіть повірилося в те, що зможуть вони забити. Пробує Олег самостійно пробратися, підтримує м'яч. Поперечний пас на Коденського, той вирішив в діагональ, але передача не спрацювала на всі 100%, так би мовити. А оцей вже пас проходить, хоча я не очікував такого хорошого прострілу, але занадто сильно, мабуть, приклався до м'яча Іван в цьому епізоді і пішло в молоко. Салим м'ячем продовжив далі на Деркача, але тому зачепитися за м'яч повноцінно так і не вдалося. Денський назад відпасував. Ух, яка помилка, і користається цим Свот 1-0. Вдається помаранчевим вирватися вперед, але скоріше це подарунок від суперників, я би так висловився. Кудись туди вперед, схоже на емоціях. Але це контрпродуктивно завжди, а от коли ти програєш, тим більше. Контроль інколи м'яча на вагу золота. Така передача, доводиться попрацювати. Добряче, заледве. Чи не збив там глядача Іванов? Солим подалі вперед, але передача пішла в нікуди. Просто віддати м'яч суперник. Починаються суперечки всередині команди. Ну, це не завжди призводить до добра. Лічені команди вміють боротися із... Ух, і ще один гострий момент насправді. Шилан повертає м'яч до гри. Туденський розганяється. Ну, але ця поперечна передача читалась, і тому без особливих проблем для Свот. Коденський зачепився за м'яч, тут можна було і пробивати, але вирішив, мабуть, більш певного моменту вичекати, але дочекатися його так і
Не довелося. Знову Дасюк із м'ячем, шукає загострення. Непоганий удар. Буде ще один. Ні, схоже, не зараз. Отака спроба. І не сильно, і не прицільно. Словом, не зовсім те, що треба. Хотів, мабуть, Андрій перехитрувати опонентів в цьому епізоді, але не склалося. Хороше прихоплення, і от одразу в контру. Хочуть вибігти Свот. Дається зачепитися Волошину. От Михайло якось так не зовсім впевнено пробував пробратися. Таке враження, що задумався, чи вийде. У найбільш відповідальному ми тут було. Порушення правил, звісно, річ, і лунає закономірний свисток. Отримав м'яч Олег, пробує сам пробратися. Тут було порушення. Однозначно арбітр. Однозначно каже арбітр. М'яч котився. І, звісно, річ. Це означає, що контроль переходить до СВОТ. Шевчук зачепився за м'яч, притримує, шукає передачу, начебто і знайшов перспективний пас, але Волошин туди не встигає. Карпушевський повертає м'яч до гри, Ванар розганяється. Так пробратись однозначно не вдасться. Захід кудись подалі вперед, але не зовсім те, що треба, м'яко кажучи. Ти, ми почули, власне, негативні емоції з боку Павла. Ну і справді, більше використовувати ширину поля однозначно можна регіону. Є для цього всі передумови, просто побачніше треба з вибором позиції під час своїх атак. Ще одне порушення фіксують рефері. Ну і Русалим біля м'яча. Цікаво, що Євген придумає в цьому епізоді. Проситься такий удар на силу, побачимо. Можливо, спробує хитріше все-таки. Так і є, є передача на Деркачату. Б'ється, гол! 1-1. Вдається Легіону зрівняти рахунок. Знову нічийний у нас рахунок, побачимо, що придумають команди гостро. Пробував шукати загострення якесь Коваленко біля воріт суперника, ну, але ця передача прямо на Деркача. Ну, дивно, що він не впорався там в цьому епізоді. Можливо, занервував трошки. Коваленко через назад. Скидка така під удар, але цей постріл міг бути краще. Думаю, Медведюк прекрасно усвідомлює, що може цікавіше пробувати в подібних епізодах. Проривається Волошин, ледве встиг, але от зачепитися за м'яч уже не вдалося. Закид кудись подалі вперед, але не дуже адресно врешті вийшло. Деркач.
Хороше перехоплення, але от питання в тому, що ж далі. Ну а далі м'яч Свод втрачає. Отака от спроба, але акцентованого завершення цієї атаки ми так і не побачимо. Шевчук притримує м'яч, продовжує далі. Русалим непогано відкрився, ну, але поквапились трошки з розіграшем. Як на мене. Оранжевий аут, будь ласка. Аут, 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 через назад вирішили розіграти. Вдається зачепитися, ну але передача далі не дуже добре спрацювала. Хороший постріл і це гол. От класно зорієнтувався в цьому епізоді Цвітков, як на мене, і вивів свою команду вперед. Два один Свод знову ведуть у рахунку, питання в тому, чи надовго. Але мені здається, що трішки так вимучено виглядав цей гол Легіону. Ну, можливо, з другим більше пощастить в тому плані, що дасться він легше. Денський завантажує подалі вперед, але... Це, по суті, нікому. От Шевчук здивований, і мені здається, теж я би підкреслив оцю ваду. Ух, а небезпечно. Небезпечно близько до воріт. А ще і Гірчичник. Акцентованого якогось такого удару ми так і не побачили після цього стандарту. І це дивно, тому що мені здається, що це трішки марнотратство. Треба було вже шукати якесь хороше загострення. От Легіон якраз класно скористався своїм штрафним. Хоча він був у гіршій позиції, ніж оцей стандарт, який ми щойно власне бачили. Так от, я скажу, що дуже часто віддають, по суті, м'яч супернику своїми необдуманими передачами або неохайними передачами. Гравці Легіону. От якби більшу ставку зробили на контроль, мені здається, Свод було б в рази важче їм протидіяти. Ну, от для цього треба, звісно, налагодити командну взаємодію. І тут було порушення, буквально дзеркальне. До того, що ми бачили перед цим біля воріт Легіону, п'ятикомандне зауваження. І насправді часу ще є, аби ми побачили 10-метровий. В цьому епізоді один стандарт уже є в активі Легіону. Побачимо, що принесе цей розіграш. Чи буде він вдалим? Ну, не зовсім переконливо, як на мене. Карпушевський там не зафіксував м'яч, але все-таки небезпеку вдалося знівелювати в цьому епізоді. От класно відкривається. Олег пробиває близько. Дуже близько. Ще один стандарт біля воріт суперника для Легіону. Корнер цього разу. Пас назад, але не дуже зграбний. І Свод спробують бігти в контрнаступ. Теж неохайні з боку Цвіткова. Щоправда, Свод залишився з м'ячем. Знову шостий номер. Продовжує далі. Цвітко пробиває. Але не пробитись м'ячу не вдалося, так би мовити. Дацюра низом могло бути небезпечно. Завжди рикошети збивають з пантелику голкіперів в таких епізодах. Часу у нас в цьому таймі залишається зовсім небагато, направду кажучи. Але рахунок ще може змінитися.
Шосте командне зауваження, і от, власне, те, про що я і казав, що 10-метровий ми цілком можемо побачити в цьому епізоді. От Коденський якось не зорієнтувався. Дацюра сперечається з арбітрами, каже, не було там такого ж прям чогось кримінального. Є можливість забиватись такої позиції. Побачимо, кому делегуються надзвичайно важливі повноваження. Є удар, і це гол. Коденський дуже спокійно, я би сказав, на ізі забиває в цьому епізоді 2-2. Я не бачу арбітра. Що ж, 2-2. І це приносить певне пожвавлення у гру. М'яч вийшов за межі поля, що ж лунає свисток. На перерву 2-2 з нічийним рахунком команди йдуть на коротенький перепочинок. На прибіллі Ну що ж, повертаємося ми до гри. 2-2, нагадаю, рахунок. Хоча, як на мій смак, на мій погляд, активніше виглядали Свот, в принципі, і кількість замін їм дозволяє нав'язати більш високий темп суперникам. Побачимо, наскільки вони цим скористаються в другому таймі. Ленко кудись туди вперед, але не дуже впевнено. Як бачимо, Коденський з м'ячем притримує. Знайшов Русалима, знову Коденський. Пробуй пробратись далі, але пройти так легко не дадуть. Контроль знову за Свод. І прорватись не вийшло. Багато сумбуру, у нас м'яч переходить від однієї команди до іншої. Трошки активізувалась і Легіон теж. Я думаю, що цей другий забитий їм додав наснаги. Хоча обидва м'ячі не з гри, а зі стандартів, тому теж треба на це зважити. Коденський класно відкривається, але дуже довго Русалим там шукав вільний простір. І зрештою все завершується нічим. Пробують пробратись Свод поближче до воріт суперника, але, як на мене, трошки квапливо там. Трошки поквапився Андрієв із ударами. Були там руки, перший фол у другому таймі.
рюкзак. Скидка назад. Перепрошую. Паралельний пас вперед. Коваленко пробує пробратися. Ось цікавий задум, але все ж перший там на м'ячі саме Волошин. Не зовсім коректна заміна з боку капітана Свот, але цього разу арбітри пробачили. Оденський продовжує далі. Ну, вірніше, не так пробачив, скільки звернули увагу на інший ігровий епізод. Шевський просто на винос грає. Ну і одразу м'яч повертається на половину поля. Свот. Знову Дениці з м'ячем. Цього разу точніше вкидання, але і це не приносить дивідендів. Свот. Знайшов передачу, ну а дуже купно якось так були розташовані гравці Свот. От мені здається дивним те, що вони не використовували в цьому епізоді. Виграшному для них, безперечно, цю ширину поля. Навіть в лінію втрох стояли, я би сказав, що це не найпродуктивніше рішення в таких епізодах, безперечно. Іванов. Зміщується в центр поля, продовжив далі, ну, Цвітков шукає шпаринку якось в обороні суперника, але, ну, забагато ніг на квадратний сантиметр поля, так би мовити. І оцей розіграш вже набагато успішніший, ще, правда, Ременний, як на мене, скористався не найліпшим чином м'ячем в цій ситуації, але менше з тим контроль залишається за Свот. Помаранчеві розігрують кутовий. Коденський. Нерусалима. Передачу треба ще й попрацювати. Цвітков. Притримує, вдається якось просочитися, і навіть чий забиває гол. 3-2. Свот виривається вперед. Знову. Шевчук витримує. Нерусалим, а тут уже Легіон просто в лінію розташовує. Нерусалим пробує пробратись, але йому не дають так легко пройти. Тут було порушення, на думку арбітра, сперечається Паюк, хоча звук контакту ми всі почули. Коденський пробиває. Ну, нічого надзвичайно складного для Карпушевського. І Денис переводить гру на кутовий. Не палі, не палі! Коденський назад. Удар. Ну, хороший шанс був зрівнювати рахунок, направду кажучи. Але зараз нагода нам саме у Свот, і вони нею користаються. Не чіпає Цвітков, двох роблять рахунок 4-2. От зараз ще одна атака. Ніж, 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 давай, ніж.
Шевський зреагував. Квітков далі продовжує ще один шанс для свод. Вирватися вперед, ну два м'ячі різниці, це вже значно серйозніше. Під удар вдається тут впоратись голкіпером Легіону, а ну а другий удар вже наніс такої загрози. Скидка просто кудись вперед. Веденський просто запальнув м'яч кудись вперед, але це не зовсім те, що потрібно, так би мовити. Ну і зрештою ще один корнер для помаранчевих. Розстріл, ні, не проходить. Ще одна спроба, Цвітков посував назад, і там Карпушевський буде перший на м'ячі. А тут пробити не вдалося, але от другої спроби лише влучає по м'ячу на Чепа. Цвітков вдається просочитися, удар, і це ще один гол, 5-2. Олег притримує м'яч, ну, але це пішло просто в нікуди, чесно кажучи. Багато боротьби. Коденський вдається виплутатися принаймні на мить, продовжує далі одразу на Волошина, той розганяється. Але втримати м'яч Михайлу так і не вдалося. Зовсім те, що треба, аби ефективніше розганяти свої атаки, ефективно по-справжньому. Я маю на увазі скидка вперед на Коваленка, той спробував зачепитися, але важкувато було в цій позиції прийняти і обробити м'яч, чесно кажучи. Я два, нагадаю, у нас рахунок і ситуація значно приємніша для Легіону. Що й казати, близько 10 хвилин у нас ще залишається до фінального свистка, половина тайму, по суті, ну за цей час зрівняти рахунок можна то було. Але питання, чи вдасться Легіону це зробити, Русалим. Пробиває добивання, забарив все таке враження Шевчук там на мить, і це стало вирішати. Знову Коденський з м'ячем, простріл низом, але це передбачувано для опонентів. Ось хороший шанс забивати ще один. Там порушували правила проти Бацюка, як мені здалось. А свистка ми не почули, ну можливо, на боротьбу. Ще один закид вперед. Ух, неприємний стик.
і буде пауз. У нас таке, сподіваюсь, нічого критичного, просто неприємне зіткнення. Доведеться піти з поля все-таки. Певний час Богдану точно знадобиться, аби відновитись. Ми будемо сподіватися, що без ушкоджень, без серйозних, маю на увазі, ушкоджень, забій там точно буде. Тримається за помілку. Ух, який момент забивати. Ще один для свот, але нечепа не влучає в поворотах. На жаль, для помаранчу. Ну, в принципі, це вже ближче до того, що треба, але забити не вдається. Вибороли м'яч таки. Легіон в цьому епізоді пробують розіграти. Волошин, ну от дивом залишається м'яч Легіона. Ще одна передача кудись туди вперед, не дуже зграбна, як на мене. Хороший постріл, але Карпушевський прямо там і стояв, чесно кажучи. Отака скидка від нечепи, перший на м'ячі Олег Шуан. І одразу пробують легіонери почати свою атаку. Волошин притримує м'яч, вирішив пробити. Ну, певно, така загроза була, але я би сказав мінімальна. Карпушевський бачив сам момент удару, тому без особливих проблем. Салим тут порушує правила, на думку арбітрів. Не дуже зграбна передача, але м'яч залишається у помаранчевих. Правда, доведеться розігрувати. Аут. Кудись вперед, вдається Русалиму зачепитися, розвернутися навіть. Ну, але пройти ні, передача підвела цього разу. А Цивот має навпаки хороший шанс забивати свій ще один. Побачимо, чим закінчиться цей ігровий епізод. А закінчується він голом. 6-2. Спроба закинути вперед, хороший ривок, але передача зовсім не переконлива, чесно кажучи. Відпасовує Деркач назад. Такий простріл, але завершується все нічим. Куденський тут розібрався в цій ситуації. Шевчук пробиває. Ну, передбачуваний для кіпера. Супер. Ух, який неприємний зіткнень. Так, вперед. Куденський зачепився за м'яч. Притримує. Ну, пасто хороший, а Деркач зовсім неуважно відіграв в цьому епізоді, чесно кажучи. Коденський притримує, шукає передачу. Проходить цей пас, Деркач дуже довго роздумував, що ж робити з м'ячем. А Русалин там був у прекрасній позиції, як на мене. І коли швидкість прийняття рішень, багато говорить про клас виконавця.
на свисток. П'ятий командний. Дуже швидко розіграли. Іванов, а от передача не проходить. Коденський низом. Ні, не дуже зграбна передача, чесно кажучи. Нечепа. Але хороший шанс забивати, насправді. Кажучи, направду кажучи, перепрошую, друзі. Іванов через центр, Твітков трошки заплутався, таке враження. Знову вісімка слот із м'ячем. Удар від Цвіткова, передбачувана для Шилуна, але... Буде ще одна спроба, ну от мені здається надмірним, то був вже пас, треба було бити, і так Валерію було б непросто в цьому епізоді, відверто кажучи. Борисовин притримує через центр. Знову Євген з м'ячем, ну тут треба забивати однозначно. І Шевчук це робить. Брата, пожалуйста. Еще будет удар. Ну, трошки так підсолодили собі пілюлю, так би мовити. Легіон під кінець, ну, можливо, знайдуть ще один свій гол, і тоді рахунок буде значно приємніший, чесно кажучи. Такий за знаками боротьби, я би сказав, якщо так можна його охарактеризувати. Поки що 6-3, три м'ячі різниці. Ось хороший шанс забивати свій ще один. Коденський на Шевчука, той далі продовжує. І Антон не влучає поворота. Просто неймовірно. Коденський. Тримає. Посував назад на Русалима. Так прибиратись легко не дадуть, однозначно. Ну і на цьому лунає фінальний свисток, 6-3, перемога СВОТ, не без боротьби, але все ж вони переконливіші. Виглядали в цьому матчі і мали більше моментів.